Прекрасна Січеславна роздала свої призи. Завершився 24-й фестиваль-конкурс на здобуття вищої театральної нагороди. Незважаючи на невеличку і досить скромну залу молодіжного театру, завершення фестивалю-конкурсу «Січеславна-2016» вийшло по-справжньому зірковим. Такої кількості акторських, потужних, талановитих, яскравих робіт у нас за останні роки не було. Були часи, згадує одна з засновниць фестивалю Марина Проценко, коли номінацію «Надія Січеславни» представляла лише одна актриса. Сьогодні ж можна збитися з рахунку жіночих та чоловічих ролей, режисерських праць, сценографій, пластичних та музичних втілень. Зараз яскравим було нагородження митців-лялькарів. Їхня творча асоціація вирішила, крім дипломів акторам та режисерам, нагородити особливою відзнакою Миколу Савчука, актора Криворізького театру «Ляльок». Микола Савчук виховав багато акторів, навчив їх сценічній мові та любові до театру. Епізод вийшов дуже зворушливим. З нього присутні дізналися про існування ще одного цікавого призу – матері Берегині Лялькарів. Тепер вона у Миколи Савчука. Але це все, хоч і необхідна, але ж театральна романтика. Міський голова Дніпропетровська впевнений, що її треба підтримувати матеріально. Хотілося б немного похвалитися, що в рамках програми «Культурна столиця» для вашого прекрасного фестивалю нам вийшло профінансувати гран-при фестивалю 25 тисяч гривень і премію «Надія Січеславщини» 3 тисячі гривень. Кругленьку суму місту виділило на організацію гастролей муніципального театру «Віримо». Це неочікуваний і ефектний подарунок. Тому міський голова зірвав справжні театральні оплески. Де ви поїдете в столицю і з якими? Я думаю, що правильно це робити осінню, десь там октябрь-ноябрь. Собственно, 25 років нам сповниться 16 сентября. Після цього ще неодноразово актори театру «Віримо» підіймалися на сцену за нагородами. І все завдяки виставі «Самоубійця» за п'єсою Миколи Ердмана, яку театр представив на цей фестиваль-конкурс. Театральна спільнота шанувала колег, але не приховувала легкої творчої заздрості. Мы до этого не чувствуем. Мы об этом знаем. Мы рады тому, что есть. Мы рады, что у нас есть работа. Мы рады, что мы постоянно открываем что-то новое. Журі не обійшло увагою музичні постановки, а саме гучну прем'єру оперного театру «Травіата». За неї режисер та диригент також отримали призи. Треба відзначити шляхетний жест меценатів на церемонії. Фонд розвитку азербайджанської культури імені Мусліма Магомаєва підготував незвичайні призи у вигляді символу об'єднання людей плоду граната і вручив своїм обранцям. Кілька десятків творів 19 театрів Дніпропетровська, Запоріжжя, Павлограда та Кривого Рогу були відзначені журі та глядачами. Та все ж переможцями стали одиниці. Гран-при «Надія Січеславни 2016» отримує В'ячеслав Барко, режисер Лялькова вистава «Не відлітай» – дипломна праця молодого режисера В'ячеслава Барка у Харківській академії мистецтв. Філософська розповідь про дружбу опудала з лелекою – ця вистава для дітей та дорослих вже в репертуарі молодіжного театру. Для мене це символ того, що всі ті старання, всі ті поїздки, всі ті вагання, неуверенность в себе, вона була не напрасна, тому що я багато сумнівався, мені во многом допомагали мої друзі, які зі мною працювали в цьому спектаклі. Гран-при «Січеславна-2016» не викликав здивувань. П'єса Миколи Ердмана «Самоубійця» у 20-му сторіччі пережила періоди заборони, широкого визнання та постановок у всіх театрах колишнього СРСР. У наші часи у неї з'явилося нове звучання, яке надав драматургію, у тому числі і театр «Віримо». Володимир Петренко! Я благодарю всю групу, всю постановочну групу спектакля, членів журі. Спасибо вам! 24-та Січеславна нагородила кращих і всім подарувала надію. Принаймні на наступний ювілейний фестиваль-конкурс на кращу театральну нагороду Придніпров'я. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський. Новини 11-го каналу.